Антикорупційний суд відкладається. Нардепи можуть узятися за відповідний законопроект не раніше наступного пленарного тижня. Це прогнозують самі парламентарі. Документ досі не додано до порядку денного. Спікер обіцяв зробити це вчора, але цього не відбулося. Сьогодні у кулуарах обранці зізналися, не вистачає голосів. І пояснили, частина депутатів поїхала до американського президента Трампа. Без включення до порядку денного документ не можуть розглядати і в профільних комітетах. Андрій Парубій вже закрив сьогоднішнє засідання достроково через брак депутатських голосів. Можемо їх проводити через комітети, доводити до сесійної зали. Але якщо тут немає 226 голосів, ми не можемо проголосувати. Наступного сесійного тижня це без варіантів. Всі законопроекти будуть включені, включаючи антикорупційний суд. По інсайдерській інформації, понад 40 народних депутатів зараз поїхали в Сполучені Штати Америки на молитовний сніданок. До речі, економістів би порадив вивчити питання, а можливо краще сюди запросити президента Сполучених Штатів, це дешевше вийде. І люди будуть на роботі, і молитовний сніданок відбудеться.